Минув майже рік та три місяці від дня аварії на Запорізькій трасі, в якій постраждали дніпропетровські школярі, а винуватця і досі не визначили. Нагадаємо, наприкінці травня 2011-го 35 дітей та 5 дорослих поверталися з Хортиці. До Дніпропетровська не доїхали кілька десятків кілометрів. Автобус вилетів у кювейт та перевернувся на дах. Я услышав звук, як будто лопнув шарик, і автобус почав тормозити. Потом он остановился и начал медленно переворачиваться. Після цього я потеряв сознання. Так скінчилася екскурсія на Хортицю для 10-річного Влада. Прийшовши до тями, він зателефонував мамі. Мама, ми попали в аварію, автобус перевернувся, спасіть нас. Потім дитина перезвонив і сказав, що мама, мене підібрали люди і везуть до лікарні. Хлопчику зашили голову. Через 9 днів зняли шви та виписали додому. Пізніше Влад провів ще 12 днів у лікарні. Мати каже, у дитини черепно-мозкова травма і за весь цей час вона так і не змогла влаштувати сина на реабілітацію, хоча стан хлопчика і досі не нормалізувався. Матеріальною компенсацією і не пахне. Більш того, Влада навіть не визнали потерпілим у цій аварії. От це от шрам у нас залишився, да, от після цієї аварії. Хоча рана ззаді була, ну, футболка впереді була і ззаді вся була в крові. Я читати не мог, у мене голова і очі часто боліли. Сьогодні мама Влада вимагає повторної слідчої експертизи та сподівається на сприяння школи. У мене виникає питання, як дитина отримав відкриту черепно-мозкову травму, на сьогодні вважається тільки свідчителем. Може бути, школа якось допоможе дітям отримати страховку ту ж саму, якось захистити їхні права. Вини в тому, що відбувалося з автобусом, за школи не обнаружено. На сьогодні уголовний процес по даному происшествию не завершен. По крайней мере, у нас нет сегодня никакого решения суда о том, кто в данной ситуации виноват. То ли это несчастный случай, то ли это виновен собственник автобуса. Між тим слідчі вже довели. Колесо розірвалося саме з вини водія. Колесо, скажем так, находилось в момент поездки в ненадлежащому состоянии, не соответствовало нормам, требованиям правил дорожного движения. Водієві вже пред'явили обвинувачення. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Ольга Овсієнко, Вікторія Машкіна. Деталі.